Правоохоронці розкрили випадок підпалу квартири, який мав трагічні наслідки. До чергової частини управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області надійшло повідомлення про вибух у квартирі п'ятиповерхового будинку в обласному центрі. Після локалізації пожежі у приміщенні виявили тіло 63-річної господині. Виїздом на місце слідчої оперативної групи було встановлено, що в квартирі знаходиться труп власниці даного помешкання. І з огляду на всі обставини було зареєстровано кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачені статтею 115 – вбивство. Незабаром за підозрою вчинені вбивства затримали 34-річного житомирянина. Правоохоронці встановили, що чоловік вже притягався до кримінальної відповідальності раніше. Як з'ясувалося, затриманий – наркозалежний. З інформації, яку маємо на сьогоднішній день, причина вбивства – це були корисні мотиви. З метою заволодіння майном, грошових коштів, які перебували в квартирі загиблої жінки. За попередньою інформацією, вибух було зімітовано навмисне, аби приховати сліди крадіжки. Нині розслідування триває, а чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. Анастасія Туловська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.